У Києві вбивство. Людину зарубали сокирою просто на вулиці, а потім ще й різали ножем по шиї. Труп лежав на вулиці Луначарського. Відомо, що загиблий чоловік був 63-го року народження. Вбивцю із сокирою в руках міліціонери запримітили неподалік місця злочину. Той, звісно, почав тікати, проте його затримали. Чоловіку 44 роки. Серед мотивів, які розглядає слідство, особисті неприязні стосунки, а сам затриманий переконує, що помстився за свого батька. Сотрудники міліції заявляли мене за те, що тільки що я убив убийцю моєго отця. Он довел моего отца до непрекращавшегося, фактически в течение 3 месяцев с небольшими перерывами, сердечного приступа, который привел к тому, что произошло сокращение сосудов сердца, от чего отец умер. Працівники міліції спрацювали зразу ж на місці події і протягом десь 15 хвилин був затриманий злочинець. Це чоловік 71-го року народження, також мешканець Києва. На фоні неприязних стосунків він сокирою наніс удар по голові, а також потім ножом вдарив по шиї. Як в подальшому встановили, була знайдена і сокира знаряддя вбивства, і ніж, який він. І зараз останній вже зізнався в скоєнні злочину. Мотив – це неприязні стосунки.